Іригатори – це досить важливий засіб для підтримання здоров'я, посмішки та ротової порожнини в цілому. І якщо ви раніше не цікавилися, для чого використовуються подібні пристрої, то дуже раджу це дізнатися просто з інтернету. Ну а якщо коротко, то основна функція цього пристрою – це промивання проміжків між зубами від залишків їжі. Іригатор справляється з такою задачею дуже ефективно, при цьому не шкодячи яснам, як, наприклад, це робить зубна нитка. У цьому відео ми знайомимося одразу з двома моделями іригаторів від популярних та якісних брендів. Ось їхні коробочки у мене за спиною збоку, і почнемо з розпакування. Про вартість та наявність іригаторів дізнавайтесь за посиланнями в описі. Підписуйтесь на наш канал, соціальні мережі та Телеграм. Ставте лайки та залишайте свої питання у коментарях. Комплект двох моделей не надто відрізняється. Це Type-C кабель для зарядки. На корпусі кожного іригатора під щільною заглушкою є відповідний роз'єм. Окрім кабелю, в комплекті з кожною моделлю є по 4 насадки, серед яких стандартна, насадка для чищення язика, насадка для пародонтальної кишені та ортодонтальна насадка зі щіточкою, яка стане у пригоді для догляду саме за брекетами для тих, хто їх використовує. Саме у комплекті W3 Pro є ще й кейс для зберігання та перенесення насадок. Без нього, звичайно ж, можна обійтися, але він допомагає зберігати насадки в одному місці та й перевозити їх так набагато зручніше. Все ж таки, такі іригатори в цьому огляді портативні. Насадки у кожної моделі можуть обертатися на 360 градусів, що полегшує використання. Вони фіксуються при встановленні, а для їх зняття є спеціальна кнопка. Обидва іригатори портативні зі вбудованою батареєю, їх не потрібно підключати до розетки для використання. І тут різниця лише в автономності. Модель W3 Pro працює на одному заряді до 80 днів, а Oclean W10 на одному заряді може чистити до 30 днів. Обидва корпуси отримали захист від вологи за стандартом IPX7, тому бризок та миття водою вони не бояться. Головне не забувати закривати порт для зарядження щільно заглушкою. Резервуари для води тут з ємністю в 240 мл у W3 Pro і у 200 мл у W10. Але зверніть увагу, у W3 Pro наповнювати резервуар помітно легше завдяки широкій горловині. Хоча в нього є і додаткова горловина для швидкого наповнення водою. Також при знятті резервуари іригаторів можна чистити сухою серветкою. Просто у Oclean W10 його не наповниш ніяк, крім як через заливний отвір зверху, що не так зручно через його невеликий діаметр. До речі, краще використовувати воду з температурою приблизно у 40 градусів Цельсія. Я також звернув увагу на продумані м'які трубки для забору води з грузиком на нижній частині, які допомагають використовувати іригатори навіть під нахилом. Вода будь-що надходитиме в помпу. Правда, перевертати догори ногами їх все одно не можна. Тепер перейдемо до характеристик. W3 Pro може виробляти до 1300 поштовхів води за хвилину. Oclean W10 до 1400 поштовхів за хвилину, тобто помпа тут формально трохи потужніша. Струмінь води у обох моделей не тільки потужний, але й тонкий, менше міліметра в діаметрі, що допомагає краще прочищати. Обидва іригатори добре промивають щілини між зубами. Я тестував їх у складних умовах після того, як з'їв салат із купою зелені. І навіть після чищення зубів електричною щіткою виявилося, що іригатори здатні вимити з проміжків між зубами майже половину порції салату. Тож у їхній ефективності я тепер точно не сумніваюся. Іригатори керуються двома кнопками – це включення та вибір режиму. У W3 Pro є три режими. Це стандартний, підходить для основної насадки, можна вибрати три рівні сили напору. М'який режим, режим захисту ясен, підходить для насадки пародонтальної кишені та язикової насадки. Тут можна обрати також три рівні сили напору. Точковий режим підходить для ортодонтальної насадки, тобто для догляду за брекетами, і в цьому режимі тиск не регулюється. У Oclean W10 є цілих 5 режимів від найніжнішого до найпотужнішого і точкового. У обох випадках я використовував найпотужніший режим для найкращого ефекту відчищення. Завдяки ручці на корпусі утримувати і переносити Oclean W10 звичайно ж зручніше. Відчуваєш значну впевненість, що не впустиш його, поки обиратимеш найбільш зручну позицію. З іншого боку, рифлена поверхня резервуара W3 Pro теж непогано сидить у руці.
Час зробити висновок. Несподівано після всього сказаного за зручністю щоденного використання, мій фаворит – це W3 Pro. У нього резервуар, який простіше наповнюється водою, і ще ємність тут трохи більша, що зручно. Не буває такого, що вода несподівано закінчилася. Невелика, але приємна фішка – це кейс для насадок. Їх легко зберігати, перевозити та й взагалі не загубити завдяки йому. А ось Oclean W10 підкорив моє серце своїм зовнішнім виглядом, і навіть начебто в деяких режимах я дійсно відчув більш сильний тиск води, але це не так очевидно, як хотілося б. Отже, іригатори – це досить важливий засіб, за допомогою якого можна максимально довго зберігати здоров'я зубів. Так що не чекайте моменту, коли доведеться бігти до зубного, а скоріше переходьте за посиланнями в описі до цього відео, щоб дізнатися про вартість та наявність цих пристроїв. Не забувайте про підписку та лайки, а також дивіться інші наші огляди.